Він нас буде ефірувати. Так, у нас ефір. Починається. Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії Анна Кравчук. Сьогодні ми поговоримо про роботу територіальних виборчих комісій з підготовки і проведення місцевих виборів у Дніпрі та області. А поговоримо ми про це з нашими сьогоднішніми спікерами. Я рада вітати у нас у студії Богдан Галенко, політолог, магістр державного управління, Оксана Зубарєва, кандидатка соціологічних наук, соціолог-аналітик та Надія Міхно, кандидатка соціологічних наук, соціолог аналітик. Я вас вітаю. І почнемо з першого питання. Як формуватимуться ці комісії? Хто буде у складі територіально-виборчих комісій? Ну, доброго дня. По-перше, хотів би сказати, що початковий етап формування територіальних виборчих комісій вже відбувся. Центральна виборча комісія вже сформувала 3 з 4 ланок територіальних виборчих комісій. Це обласні, нові районні і міські територіальні виборчі комісії. Ну, це стосується великих міст. Наступним етапом орієнтовно 25 числа буде сформовано районні у містах та сільські селищні виборчі комісії. Я на що хотів би зразу звернути увагу, що 25 число – це останній день, коли мають бути сформовані ці комісії, а саме жеребкування може відбутися раніше. Бо процес подання до кандидатів до цих територіальних виборчих комісій закінчується найближчими днями. Хто має право приймати участь у, скажімо так, формуванні виборчих комісій? Це політичні партії в Україні, які не заборонені законом про декомунізацію. Тобто ми маємо фактично більш ніж 200 політичних партій, які мають право приймати участь. А ще є цікава така новинка в цьому законі, що окрім фракцій, які зареєстровані в Верховній Раді України, у нас їх 5, які мають право подавати по 2 кандидатури до обов'язкового включення, ще є 2 депутатські групи, які були зареєстровані до 1 січня, вони теж мають право подавати по 1 кандидатурі до обов'язкового включення. Оскільки виборчим кодексом передбачено, що якщо ці депутатські групи заключили угоду про співпрацю з якоюсь політичною партією, вони мають право на це. Але тут би хотів зразу застережити, що вступ в дію закону і формування цієї норми трошечки мають певну колізію, оскільки сама угода депутатської групи і політичної партії має бути складена до 22 липня, останній день. А сам закон вступив в дію 23 липня. Тому, на моє переконання особисте, що ця норма може діяти лише для майбутніх виборів, але не для цих. Ну, тим не менше, Центральна виборча комісія сформувала територіальні виборчі комісії разом з цією нормою, і я так розумію, що інша горизонталь територіальних виборчих комісій теж буде сформовано разом з цією нормою. А які представники яких політичних партій входять до складу територіальних виборчих комісій? Ну, вже як було повідомив мій колега, дійсно, стосовно виборчого законодавства, обов'язково місце в квотах територіальних виборчих комісій мають представники тих парламентських фракцій, які входять до Верховної Ради. Окрім цього, дійсно, досить сумнівною є норма, згідно якої до територіальних виборчих комісій будуть включені представники місцевих організацій партій, які уклали угоду з партією, з депутатською групою. Однак саме поняття депутатської групи є досить ситуативним внутрішньопарламентським об'єднанням, яке, до речі, може об'єднувати представників різних політичних поглядів. Тому це досить таке сумнівне вимога виборчого кодексу, яка може поставити під загрозу саме проведення виборів згідно з вимогами прозорості, публічності. І інші представники партії можуть потрапити до складу територіальних виборчих комісій за результатами жеребкування. Яку основне питання, головне, яку взагалі несуть функцію територіально-виборчі комісії і, зокрема, люди, які виконують керівні посади? Обіймають керівні посади. Давайте я, якщо не проти моєї колеги, відповім на ваше запитання. Перш за все, ми маємо розуміти, що територіальна виборча комісія – це основна ланка адміністрування виборчого процесу. Відповідно, та вага і основна відповідальність за результати проведення виборів
покладаються на територіальні виборчі комісії. Окремо, як зазначили мій колега, утворені були обласні, районні, міські, районні в містах, сільські, селищні виборчі комісії. І, відповідно, це більш розгалужена і складна структура, ніж представлена була, наприклад, на президентських, парламентських виборів. Тому місцеві вибори є найбільш складними виборами, які можуть відбутися в будь-якій країні. Відповідно, чому? Тому що, зважаючи на настільки розгалужений формування виборчих комісій, вони ще мають виконати ряд функцій. І ці функції надзвичайно важливі. Ми розуміємо, що територіальна виборча комісія, чим вона займається? Вона забезпечує підготовку проведення виборів, вона утворює виборчі округи, територіальні, багатомандатні округи, вона реєструє кандидатів, вона скасовує реєстрацію кандидатів, відбувається контроль за проведенням передвиборчої агітації, за цим також слідкує територіальні виборчі комісії. І головне, найголовніше питання в тому, що на територіальній виборчій комісії покладена функція встановлення результатів виборів, реєстрація обраних депутатів, сільських, селищних, міських голів. Тобто результат, який ми отримуємо наприкінці виборів, буде повністю залежати від якісного складу територіальної виборчих комісій. І якщо вона буде сформована з людей, які не підготовлені, а можливо некомпетентні, якщо вони можуть бути випадковими, тобто людьми, які не мають вже інформації та досвіду, то ми можемо опинитися в ситуації там вірогідності зриву виборів, фальсифікації, маніпулювання результатами. Тому саме тому постає це питання щодо якісного складу, хто входить до територіальних виборчих комісій, наскільки об'єктивно представлені різні політичні сили, тому що функціонал надзвичайно широкий територіальних виборчих комісій. Тут доповнити б хотілося мою колегу, відповідно до якісного складу територіальних виборчих комісій, обласних, зокрема, територіальних виборчих комісій, то з моменту на 10 серпня, коли було сформовано загалом 532 територіальні виборчі комісії, з них 28 Дніпропетровської області. Ми маємо 13, відповідно до керівного складу, 13 голів територіальних виборчих комісій, представниками яких є саме партія «Слуги народу». В 5 з обласних територіальних виборчих дільниць секретарі, представники партії «Слуга народу», і в 3 заступники. Відповідно, керівний склад 21 обласної територіальної виборчої комісії повністю сформований з представників, ну, по суті, провладної партії. Для порівняння, ми маємо опозиційну платформу «За життя», 2 за численністю парламентську фракцію, і маємо 2 голів обласних територіальних виборчих комісій, 5 заступників і 2 секретарів. Тобто загалом це 10 керівних посад в обласних територіальних виборчих комісіях. І тут такий досить важливий момент, оскільки по факту якісний склад, керівний склад, ну, це деяке намагання узурпувати взагалі виборчий процес, оскільки саме ми маємо провладну партію, яка буде організовувати логістику виборчого процесу, і дещо така диспропорція в плані керівного складу від «Слуги народу» викликає питання у громадськості. Те, що от, яку низку будуть виконувати обов'язків, несуть за собою члени територіальної комісії, ми розуміємо. І, в принципі, що вони будуть відповідати за якість проведення виборів, ми теж зрозуміли. От хто буде слідкувати за тим, хто потрапить до ТВК, хто слідкуватиме за якістю виконання їх роботи і за цим процесом їх роботи, професійним рівнем членів ТВК? Ну, ми маємо розуміти, що виборчий процес – це має бути публічний, відкритий процес. Так? Не мають бути реалізовані ситуації, коли на збори засідання, недопущення спостерігачів. У процесі виборчого загалом вже волевиявлення мають бути чітко сформовані спостерігачі. Так? Це і громадські активісти, це представники засобів масової інформації, це представники громадських організацій, це експертне середовище, яке на протязі виборчого процесу буде слідкувати, моніторити публічність, відкритість, доступність інформації щодо складу територіальних виборчих комісій, щодо прийнятих рішень. І тому, відповідно, наразі по всій території нашої країни триває формування таких експертних груп небайдужої громадськості та засобів масової інформації для того, щоб максимально
публічно контролювати хід виборчого процесу. Оскільки, якщо будуть виникати певні проблемні моменти, якщо будуть запитання до кваліфікації представників територіальних виборчих комісій, це має фіксуватися вже з даного моменту. Так? З початку роботи цих територіальних виборчих комісій ми бачимо, що наразі загалом в різних областях, в різних містах, і зокрема в нашій області, вже фіксуються певні зауваження до початку роботи територіальних виборчих комісій. І щодо відсутності, ми знаємо, вже неодноразово у ЗМІ вже це обговорювали, там і секретаря однієї територіальної виборчої комісії на засіданні, і недопуску там представників засобів масової інформації. Тому це не є допустимим у прозорому демократичному виборчому процесі. Ну, доповнюючи, наприклад, в Новомосковська міська територіальна виборча комісія якраз і не допустила представників громадської мережі «Опора» на своє засідання, хоча засідання було спрямоване на вирішення організаційних питань і прийняття присяги, і дійсно це порушило 21 статтю Виборчого кодексу України згідно публічності і повної публічності і відкритості виборчого процесу. Тобто це пряме порушення законодавства. Ми вже бачимо ті проблеми, про які говорить моя колега. А в Криворізькій районній територіальній виборчій комісії спочатку не допускали, але після втручання голови самої територіальної виборчої комісії їх впустили. Ну, тут треба надати належне, що голова територіальної виборчої комісії, він уже досить давно займається виборчим процесом, тому він розуміється на певних речах, і що треба виконувати законодавство, і не можна не допускати громадських спостерігачів. І сама проблема, знову ж таки, в компетентності і професійності складу територіальних виборчих комісій. Дійсно, тут спрацював елемент професіоналізму, пов'язаний з компетентністю. А от, наприклад, ми маємо деяких представників з керівного складу ТВК, які, наприклад, жодного разу не мали ніякого досвіду роботи в територіальних виборчих комісіях, взагалі ніякого. Ну, там, 2001 рік народження сам говорить про себе. І дійсно, момент професійної некомпетентності, скажімо так, елемент випадкових людей, він може спрацювати навіть на зрив виборів в певних громадах. Яким чином будуть ці люди будуть відсіюватися, чи що з цими людьми, от які некомпетентні, які випадкові, як їх прибиратимуть, чи вони вже залишатимуться у складі ТВК до кінця? Я відповім на це питання. Дивіться, справа в тому, що законом перед виборчим кодексом передбачена процедура заміни членів виборчих комісій, незалежної територіальної чи дільничної виборчої комісії. Політична партія, яка подавала цю кандидатуру, має абсолютно повне право замінити будь-якого члена комісії, якого вона подавала. Причому одночасно разом із поданням про виключення члена комісії подається і пропозиція нової кандидатури. І я вас запевняю, що навіть до суботи дня голосування ще будуть тривати перестановки в усіх ланках виборчих комісій. А як взагалі розподілялися квоти у керівному складі комісії? Я думаю, що за абсолютним бажанням керівництва Центральної виборчої комісії. Справа в тому, що якщо брати попередній виборчий досвід в Україні, було два варіанти. Або квотування, таким чином, щоб кожна політична сила не була обділена керівною посадою. Або за досвідом. Ну, якщо подивитися на результати цього жеребкування, ми маємо розуміти, тут є лише бажання Банкової узурпувати керівництво в територіальних виборчих комісіях. Бо мої колеги сказали, що є дуже багато керівного складу, який взагалі не має досвіду, або має дуже маленький, обмежений досвід в роботі виборчих комісій. А це ну ніяк не може бути підставою для того, щоб призначати на керівну посаду будь-кого. Загалом, за принципом формування територіальної виборчої комісії, воно відбувалося за наступною логікою. Є по два представники від кожної політичної партії, яка має своє представництво фракції у Верховній Раді. Так, є обов'язкове включення. Та по одному представнику подавалося від, вже як було зазначено, тих політичних партій, які заключили договір про політичне співробітництво з депутатськими групами. І також всі інші партії потрапили до жеребкування. Такий принцип формування територіальної виборчої комісії використовувався на даному етапі при формуванні ТВК. Ну, наразі ми маємо лише дві партії, які уклали угоду з депутатськими групами. Це «За майбутнє» та «Солідарність жінок України». Тому їхні представники по одному будуть, вони мають обов'язкову квоту.
Ще про партію «Солідарність жінок України». Вона є фактично лідером по уже заміненим членам територіальних виборчих комісій. Це говорить лише про одне. Це те, що партія під когось продалася. Вона продала свою квоту якійсь політичній силі, яка подала аби кого, а потім вони введуть своїх тих, хто потрібен. Ну от щодо цього, чи може центральна влада, чи можливо от, хтось, якийсь інший орган вплинути на результати виборів шляхом саме натиску, маніпуляції з членами ЦВК та територіально-виборчих комісій? Справа в тому, що законодавчими нормами і взагалі європейськими нормами вплив будь-якого органу влади на виборчі комісії заборонений. Але ну, останнім часом в Україні закон не писаний, і ми навіть маємо зараз випадок, коли на голову Центральної виборчої комісії, секретаря і ще трьох членів комісії був тиск від адміністрації, від Офісу президента, перепрошую, про те, що вони склали свої повноваження. Це найгрубіше порушення, яке могло статися під час виборчого процесу. Ну, я так розумію, що вони теж користуються темниками від, і методичками від Білорусі в спробах вирішити для себе найкращий результат на виборах. Ну, це заборонено. Такого пропускати не можна. Але це ще момент, який каже про дві дуже цікаві речі. Зараз в адміністрації, зараз в Офісі президента щодо майбутніх виборів все або погано, або дуже погано, якщо вони вдаються до тиску на голову, якого вони самі ставили, і на секретаря, якого вони теж самі ставили. Ну, а в цілому ми поговорили про те, що зараз зустрічаються випадки, коли не зовсім професійно себе ведуть члени ТВК. Як загалом ви оцінюєте роботу територіальних виборчих комісій на сьогодні, на сьогоднішній момент? Ну, на сьогодні нам ще рано давати якусь повну оцінку роботі територіальної виборчої комісії, оскільки воно лише сформувалося. Наразі далі триває процес формування на інших рівнях. Тому наразі фіксуються певні зауваження, висловлюються побоювання громадськості, спостерігачів, але ну, ми не можемо говорити на даний момент, що там можна дати повну оцінку роботі територіальної виборчої комісії. Є питання, є проблемні моменти, які потребують гострої уваги та спостереження. Відповідно, це має відбуватися постійно, відбуватися моніторинг за роботою, загалом за виборчим процесом, роботою територіальної виборчих комісій і загалом такі серйозні організації, як та ж сама мережа «Опора», вони вже будуть давати експертні оцінки і поступово ми матимемо змогу оцінити, чи виправляються ці помилки, там, чи дотримуються вимог чинного законодавства. І це буде вже питання, яке відбувається. Тобто дійсно досить рано поки говорити про якусь оцінку, але вказати на ті проблемні моменти, які вже виявили да, з моменту перших засідань територіальних виборчих комісій, громадськість має право. Тобто ці проблемні моменти ми постійно фіксуємо, щоб не було такого випадку, як в Новомосковській міській ТВК з недопуском тих же самих представників громадської мережі «Опора», щоб не повторювались випадки, такі як в Дніпровській районі ТВК, коли просто не з'явився ні голова, ні заступник голови ТВК на засідання. В принципі, це випадки, які повинні фіксуватись, оскільки це некомпетентність, яка загрожує зривом навіть виборів. Тому громадськість наголошує на необхідності громадського контролю, фіксації таких от подібних випадків. Ну, нам треба трошки почекати. Ще комісії оновляться, ще не всі партії достали тузи своїх рукавів, ще з'являться нові обличчя, точніше старі обличчя, які зайдуть новим складом, оскільки ще дуже багато є досвідчених членів виборчих комісій, яких просто ще притримують для того, щоб вони пізніше увійшли до складу. Так, час нашої прес-конференції добігає кінця. Запитання, можливо, аудиторії. Таке питання. Є партія новостворена «За майбутнє», і якимось чином вона отримала велику кількість свого представництва у комісіях. Чи можете ви якось це прокоментувати? Ну, справа в тому, що партія «За майбутнє» не зовсім нова. Це фактично нова Україна майбутнього нашого нинішнього керівника обласної ради Святослава Олійніка.
Вона зайшла якраз по тій нормі, про яку ми казали. Це коли депутатська група підписала угоду про співпрацю. У нас в Верховній Раді зареєстрована депутатська група «За майбутнє», і вона підписала угоду відповідно з партією «За майбутнє». Таким чином вона отримала обов'язкове включення до складу територіальних виборчих комісій. Таке ж саме обов'язкове включення вона буде мати і до дільничних виборчих комісій. І хотілося б зразу звернути увагу, що у нас зі складу, наприклад, територіальних виборчих комісій максимальний склад 18 членів комісії, зразу обов'язкове включення мають 12 кандидатів. Тобто на жеребкування фактично йде лише 6 кандидатур. Тобто закон писала монобільшість лише під себе. Для того, щоб місцеві учасники виборчого процесу, місцеві еліти не мали змоги фактично отримати керівні посади і в дільничних виборчих комісіях, і тим більше в територіальних. Ми дякуємо вам за чесні відповіді сьогодні. Сподіваємось, що ви почули всю необхідну інформацію щодо роботи територіальних виборчих комісій з підготовки і проведення місцевих виборів у Дніпрі та області. З вами сьогодні були Богдан Галенко, Оксана Зубарєва, Надія Міхно і я, Анна Кравчук. Це був прес-центр телеканалу «Відкритий». Не перемикайте, залишайтеся на зв'язку.